просто на 11. На 11-ках поїдемо. Разных. На всяк разных. Нам буде все равно. Може даже цього дракона пограємо. Но це не точно. Перва розібрана у нас. А є тут з турбінкою, конечно. Цю шляпу пограти. Кайкера. Центурион не хочеться. Фочика можна покатати. Його фочика на фугасах. Граємо, мабуть, імбатабла. Попробуємо, що воно. Короче, будемо пробувати. По ситуації. Будемо попробувати сьогодні без агресії. Чисто акуратно. Після вихідних щось там такий рандом шалений був. Невозможно, таке пиво грало. Ага. Він тільки уїхав. Можна той пушник прописюнув. Світився імбатабль, леопард і стерва. Ой, задивився. Йобрик там. Начало хороше.
Да. Стрел, в принципі. SX їде центр. Він заїде. А він і поїхав, звісно, нормально. Ну, це більш-менш барабончик. 3-7. Надо и хотя SX убивать на пофиг. Еще можно тащить. Я в кущах. Лидер, ты вырежь. Вон йога. Роби. Це все одно нічого би не зробив. Може, треба було Е4 не вбивати. Убивати леопарда. Е4. Ну, все одно Йобрик приїхав би. Не було блойда. Нічого. Первий бой.
Плюс-мінус нормальний. Це не спінич на бзюгі. Катає. А спитать. По-любому він не зайде. Ну, вряд ли це він. Но вероятность есть. Ну, не гони. Ворцвальд не буде світитися. Буде чи буде давати. А так давай якось розійдемося, пожалуйста. Закриваєш, дружище. На панер кудись непонятно поїхав. Це ложний кіл був, наверное. Ой-ой.
Тік, молодець. Це з нагрітою пушкою їде. Ну да. Ви наші не поїхали так по центру здихати. А напанер вернувся один прийомку. Отут став би і все. А це, звісно, смішний трохи бой. Яга стоїть, він не двигається. Лох. Це надовго. Їхали далі. Тут агресивно трохи грати. Паша, Наташа. І Ватім. Прикол в тому, що якщо я підіжму, мене ніхто не критиме. Абсолютно. І башка дасть в прокот трошки. Нехуй десь тут ЛТшка стоїть. Отак от.
Алташка охерела. Блять, страшно. Глупо було. Трошки, як на мене. Було б горіло стріляти. Це була ошибка. BlackRock на базі стоїть. Це, блядь, смішний бой. Що це? Спін? Вряд ли. А, да, Спінич, хіба так можна? Ти що? 3-0. Той бой. Екзекютор мене кинув. Просто 7-6-800 дає. І максимальний урон. Ні. Рекоточку покажете. Щоб барабульку дать. Гоним ще й стріляє. Ясно, BlackRock без засвета. Блять, спасибо. Вмієш світить, нахуй ти туди їдеш. Да. Командою коші не звориш.
Сикс уїхав. Ой, кайфовий бой. Стоїть там же ж. Просто нема команди. Таку хуйню делають. В красную линию надо ехать и все. Погонишь, блядь. Не просто стоять тупо. Ну, 13-5 против Манты. Когда хера грає. Вгору грать, потому що біда буде. Алташка, походу, все. І полетіло, блядь. Єб твою мать, блядь. Спаси, сохрани. Аллилуйя.
Здесь, блядь. О, блядь, сука. Стійте, стійте. Ідіоти. Фермачо, блядь. Іди нахуй. Мене манта світила. Здорово, коли команда говни. І печаль, біда. По ідеї, мені треба було б їхати. Чому навіть відстріла немає. Що стоїть?
Що таке, не світи, не світи, і почав світити. Дурка не бої. Доброго вечора. Ви претензії? Спіничі, так не можна з нульом грати. Ну нам до перемоги не хватило твоєї тички. Одної. Да. Я понял. Ну да. Старайся, старайся. Красавчик. Не теряй вайб. Не знаю. Я зрозумів. А ти хоч і знав, хто я? Ні, не може бути. Ну, навряд чи я ж цей. Play for fun. Вітаю. Так точно. Да. Коли взводом поїдемо? О май гад. А можна не там? Я поняв. Навзаєм. Гарного стріма. Страшний. От, перекурим.
Ладно, поїхали. Так хочеться мені, мабуть, на фочику. «140 покатать, ушку покачать». Давай попробуем ушку поиграть. Причем плюшечку. Підемо файно під мост упадемо. Опас, конечно, з событиями. Не дуже люблю це. Може, їх треба виключити. Ой, без грязі тільки чуєш. А даже так. Больно танкуєш. Это альфа. 85. Ще з 10-х годів. Сильон. А тут ремка з аптечкою. Местами попутані. Ну, не знаю, блядь. Ого, в небо полетіло. Взяв домик поламав.
Да, обидно. Якось трохи під руїну. В городі попробувати зарошить. Я думаю, що вони поїдуть. Да, агресивно підпушить. Ба. Обично пілотінг. А там нема, а може є. Я нема. Тут тісака світиться. Ти там десь стоїть. Бабаха боюсь. Так. Птичку. Хоть одненько. Ах, теж рижа морда. Тим манту заберем щас по дорозі. Стріла слиню, все там мені дасть.
помилка моя. Нормально, в принципі. Можна було б трошки більше давати. То нічого. Що в нас тут по карті? Багато СТ-шок. В центр я точно не поїду. Можна поїхати товстолобиків повалять трохи. Ось сюди бачок їде, це, звісно, ну, прикольно. Тайпик. Мабуть, сюди буде піджимати. Кушать їхати треба. База горить вообще. Наш центр зайнятий. Вставали кабана. Наша через мою тичку. Ти гонять, блядь.
Адольфо. Тут щось по Альфі непонятно. Пофокусить. Сейчас пройду. А ну-ка. Угу. Ехать стяжем их. Слева агрессивно. Не, ну мы справа поиграем. Мирно было, да, попробовать. Тыка, да. На бок, а гореть будешь? Спасибо за стан. Я буду допушивать. Притылася. Ай-яй-яй. Ё-моё, куда я стреляю?
Пробити не можу я. Мене вбиває. Спасибо. Блять, просто лучший. Хиткофер молодец. Просто, блядь. Просто уебище рыжа. Конечно, я четвертую 4 раза не провел. Должен был мороть давным-давно. Проще быть. Чему бы и не. Да-да. Моим Іваном тільки на зеленку їхати. Ей можна було давати. Ну, странно, бабашкой. Да-да, броня. Вот шо, блядь. Нормально, нормально, стреляй. Ну да. Заборчики. Блять, ремки опять поменяны местами. Перекинуть.
тих турбачах єлі 3000 дав. То не дав. Бешку не пробив. Ой, карта така, блін. Тільки тих розвалим, всіх потроху. Чи буде змінюватися? А це тут уже делать нефиг. Це ну їде. Гриль 268. Ну да. Наша заряджався.
Последню одну. Теж 1000 не вилетить. Такий непоганий бой. Можна було трошки лучше отыграть. Гриляти ічку дачу. І тут в ПЗТшку вийти раніше. Щоб вона не віддала хпшки. Отметки посливав. Тепер треба 90 повертати. Вийдемо за маяк, не сразу. Жопом кидать. Арка, блядь, не хоче танкувати. Світить. Короче. Ведеться в мене, блядь, ваління. Чи не? Аж 8 зараз поїдемо. Ламать їх. З перекуром.
У мене 28 бойочок. Це карта, блін. Да щось нормально. На зборка смішнього. Котку, я так понял, не вспіває. Він надо ставить. Чуть-чуть не вспіває, 2 секунди. Бач, блядь. Яй. Це смішне пробиття. Сука, рижа, блядь. Рижа мавпа, нахуй. Мауглі ебана. Тілесних на стрелі пусто. Я не видержав стрельну. Супер, я в пермач послав. Чому, блядь? Ой. Це на 28 цю карту кидав. Не можу в кущах стояти. В крайней мере, на базі. А, интересный. Красный леопард.
Бля, скільки людей дивиться. Блять, драний куч. Блять. Ж токсичні карти. Це, блядь, що у нас там типи не зверху стоять. Короче, нам брати ЛТшку і світить. Тому що це піздець. Це кончені, блядь. Просто кончені уйобки, блядь. Це сказочний. З надроченим. Тоже, блядь, хороший. Найдравець прибуває. Десь в танк. Без броні. Короче. Це супер карта.
Ё-моё, блядь. Нахуй ты толкайся, блядь. Бля, я не можу його в борт пробити. Танком, блядь. В небо полетіло.
Да-да-да-да-да. Вот так. Хорош. На ходу. Надо было в него стрелять. Их объехать в жопу. Через ті самі кущі розвалить. І шляпа оця буде розказувати, да? Шляпа 50% буде вчить грати. Понял. Латовська хуйня. Ой, ладно. Карта хороша. Сетап хороший. Реалтешки, ну. Оце світить. Що, блядь. Наїбав той бронкафом, блядь.
розвалили. Десь тут стоїть скоро. Сіста взагалі нема. Стакан постріляв просто. Гейміновська Таболда. Не поїду я в центр, поїду справа. Десь ЛТшка центр займе або віджене. Екзекютори ДБВ. Більш нема нікого. Мічний бой. Побачиш, блядь, а?
Господи, і б'ємо. Да. Рвать бабаху викати.
ваншотів. А я на центрі, мабуть. Ловом якогось воділу. А цю полку законтрим. Д4. Та-да. Де ніхто не поїхав. Може такого бути. Бо затоплення Блекроук. Нехуйственно. Вилетіла ігруля. Ідіть там хтось. А, це Юбрик мене світе. Ні, ну ти, братик, сам виїхав. На тичку. Сюди баджа вертається, да? Ага. На фугасах на мене не відпустять. Він мене не відпустить. Прочитав, що вони вертаються. Ні. На було їхати все одно. Смисл стоять було. Класний бой на заставі. Одне чучело. Порталобой. 1700 урона. Він примерно всіки грає. О, можна камбэкнуть отметку.
Ох і блондять. Опа. Що взводик? Алло. Це ще не мій світ буде. Малиновка. Прям супер. Блядь, на 3000 урона. Це за света.
Вдалося таке. И бой, блядь, типа така малиновка. Не очень. На Алташку я їхню переграв жорстко. Так що у них Алташка лох, це лох. Ага. Карти хороші. Но, есть одно но. Не буду пассивный, я в яму упаду сейчас и выйду.
Жаль біда, блін. Отут ось стоїть. Ага, да-да-да, отак попадать будеш, да? Тут стоїть. Хм. Правильно це сьогодні. Не ті роз'їзди. Не те, все не те, блін. Ви хуйню делають. ЛТшки виживають. Ой. Нема тяжі вообще. Вишнявий день, короче, можна було не стрімити. Він єсть. Це бабаха кого вбила. Печально, конечно.
І стоїть. А десь тут. Та їдь давай, блядь. Нарта тут. Міг 261 уїхати. І що, в углу просто стоять. Да. Прикольно. І хватить на сьогодні.